Олег Ляшко, Радикальна партія. Традиційно у п'ятницю парламент, як завжди, напівпустий. І люди, громадяни повинні робити висновки, кого вони підтримують, що вони потім не знаходять можливості приходити до парламенту. Сьогодні ми підсумовуємо результати чергової сесії парламенту восьмого скликання. Я хотів би дуже коротко, змістовно, але ємно і абсолютно чітко, доступно українцям розказати, що відбувається в українському парламенті і в українському політикумі. Якщо говорити загалом про той рух, який обрала держава, це перетворення України на сировинну колонію, а українців на націю для обслуговування, так звана сервісна нація, коли максимальний рівень, який нам пропонується, це на автозаправках, вахтерами, дворниками, медсестрами і так далі. Ця політика приведе до того, що українська нація втратить можливості славитися своїми науковцями, іншими вкрай важливими досягненнями. Чому відбувається така політика? Тому що в глобальному світі поважають тільки сильних. Ту політику, яку проводить нинішня влада, вона позбавляє нас сили. Тому що наша сила в економічному розвитку, наша сила у власних можливостях, у тому, щоб ми не ходили, не просили, а самі заробляли. Це ключове – самим заробляти, а не ходити, не побиратися і не просити. Тому що слабих ніхто в світі не поважає. Один раз дадуть, другий раз дадуть, а на третій раз ніхто нічого не дасть. Команда Радикальної партії пропонує альтернативу тій політиці, яку проводить влада. Коли політика влади – це слабкість України, то пропозиція, альтернатива Радикальної партії – це сила України, це працевлаштування українців, це нові робочі місця, це відновлення економіки. Мій бойовий заступник з економіки Віктор Галасюк докладно щодня, шановні українці, інформує вас про нашу політику, відновлені промисловості, інших галузей нашої економіки. Вчора парламент знову підтримав наш закон, який забезпечує і зберігає 300 тисяч робочих місць для металургів. І я вітаю наших славних працівників гірничо-металургійного комплексу, які у неділю відзначатимуть своє професійне свято. Ще раніше парламент підтримав наш мораторій на заборону вивезення лісу-кругляку. Завдяки цьому ми відновлюємо в Україні і створюємо фактично з нуля деревообробну і меблеві промисловості. Ми даємо можливості десяткам тисяч українців отримати нові робочі місця, можливість заробляти і годувати свою сім'ю. За нашою ініціативою 175 народних депутатів України підписалися під змінами до Конституції, щоб українського фермера, українського селянина зробити господарем на власній землі, щоб у Конституції записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство, на відміну від того, що пропонує влада, політику перетворення селян на батраків, політику дерибану земель, політику пограбування України. Я сьогодні задав прем'єр-міністру питання, де ваша політика відновлення тваринництва на селі, робочі місця на селі. Нам обіцяють тільки програми. У них немає ні політики, ні програм. Така програма і така політика є в нашої команди. Беріть і робіть, якщо самі не здатні цього зробити. Що натомість пропонує влада? Вони хвастаються, що вчора вони провели пенсійну реформу. Українці, вас обманюють. Реформа – це те, що можна на хліб намазати. А ті реформи, які проводять вони, це пограбунок людей. Підвищення пенсійного віку, підвищення страхового стажу, який дає право на отримання пенсії, вони називають реформами. Це не реформи, це не оголошена війна проти українських громадян, проти українських трудівників. Тому що мільйони людей в Україні позбавляються права отримувати пенсію. Тому що 35 років страхового стажу їм треба буде, щоб отримати мінімальну пенсію. А якщо не буде 35 років, вони зможуть вийти тільки в 65 років на пенсію. І за це підвищення пенсійного віку, за позбавлення українців можливості отримувати пенсію, голосувала коаліція. Голосували фракції «Самопоміч», «Батьківщина», олігархічні групи. Я питаю, для чого ви допомагаєте владі грабувати людей? Для чого ви забираєте в українців право отримати достойну пенсію? Коли ви розказуєте, що ви голосуєте тому, що з листопада це дасть можливість підняти пенсії – обман.
Сьогодні в бюджеті Пенсійного фонду є додаткові 12 мільярдів гривень завдяки тому, що наша команда добилась підвищення вдвічі мінімальної зарплати. Ось можливості хоч сьогодні перерахувати і підняти пенсії. А нам підвищення пенсійного віку рядять у пенсійну реформу і в підвищення пенсій. Обман, величезний обман. І всі ті, хто голосував за пенсійну реформу, БПП, Народний фронт, Батьківщина, олігархічні групи, Самопоміч, ви, шановні колеги, відповідатимете за те, що мільйони українців втратять право на отримання пенсії, тяжко все життя пропрацювавши, бо їм завдяки вашій реформі у 65 років треба буде виходити на пенсію, при середній тривалості життя 63 роки. Учора ви проголосували майже мільярд гривень на прокуратуру. Прокуратура вже 5 мільярдів має, ви їм ще мільярд дали. Я питаю, чому ви цей мільярд не дали фермерам? Чому ви цей мільярд не дали на хворих онкологічними захворюваннями? Чому ви цей мільярд не дали на дороги, на дитсадки, на школи, на житло для молоді? Ви віддали цей мільярд БПП, Народний фронт, Батьківщина. Ви віддали цей мільярд прокуратурі. Для чого ви віддаєте мільярди тим, кого треба звільнити і розігнати? Команда Радикальної партії, шановні українці, потужно стоїть на сторожі ваших інтересів. Ігор Мосійчук, будь ласка, вам слово.